Ще у 2005 році пані Марія у майбутній новобудові придбала дві квартири – на 11 та 12 поверхах. За словами Марії Іванівни, сплачувала вона необхідну суму вчасно, ніякої заборгованості не мала. А в 2011 році їй зателефонували та повідомили – створюється житлово-будівельний кооператив інвесторів цього ж будівельного об'єкту. Мета – завершити будівництво. Мені сказали, для того, щоб будувати швидше будинок, ми організовуємо такий кооператив. От. Ну, мені все рівно, хто буде будувати. Чи Октан, чи ЖБК, мені саме головне, мені треба квартиру. Так Марія Іванівна стала членом житлово-будівельного кооперативу «Подільський край» і продовжувала сплачувати необхідну суму за свої квадратні метри «Октанту». Про те, що ця фірма на той час вже не мала права власності на будівельний об'єкт, жінка навіть не знала. Мені взагалі ніхто нічого не казав, ніхто не дзвонив, що там не треба туди платити, що треба платити Подільському краю. Мені ніхто не казав. І мені зараз кажуть, що мої не признають мої квадратні метри, 303 квадрата не визнають. У схожій ситуації опинилась і Ніна Качинська. Коли я узнала, що це таке діло, приходжу, Бейлик каже, що все, вже Борис Архіпович не має ніякого відношення додому. Цього, я говорю, ну я уклала договір, у мене є квитанції, все прооплачено. Він каже, що то приносите, будемо розбиратися. За поясненням звертаємося до голови правління того ж таки житлово-будівельного кооперативу «Подільський край» Михайла Бейлика. Він каже, свого часу були б підроблені документи зборів членів кооперативу. Відтак і утворилась плутанина зі списками інвесторів. З цього приводу було порушено кримінальне провадження. Проте воно закрито за малозначністю діяння. Далі було ще декілька судів. Як стверджує голова правління житлово-будівельного кооперативу «Подільський край», пан Сирчин за власним підписом та печаткою надав до суду списки інвесторів будівництва. Проте не усі прізвища там були зафіксовані і не усі повідомлені про створення кооперативу. Це вже був зовсім інший список інвесторів. Тобто станом на 1 травня 2010 року було 93 інвестори. І додаток йде перелік інвесторів. Пані Войтелюк в даних списках немає чомусь, хоча вона, як стверджує, інвестор з 5-го року. От є договір, який я покажу. 5-го року, що вона його уклала. Тобто, ну, виникають сумніви. А чому він дану особу не включив в списки в 2010 році, не вказав, що така взагалі була інвестором? Тож Подільський край почав працювати із тим списком, котрий був наданий Октантом. Будівництво тривало. І у 2015 році житлово-будівельний кооператив подав декларацію у Держархбудінспекцію про його завершення. Фактично на сьогоднішній день діє декларативний принцип введення в експлуатацію об'єктів. Тобто на об'єкти першої, третьої категорії складності після завершення виконання будівельних робіт, замовник заповнює два примірники декларації, подає через центр надання адмінпослуг. Таким чином було подано кілька разів декларація, там поверталася на доопрацювання, врешті-решт вона була зареєстрована, ну і об'єкт вважається на сьогоднішній день прийнятим. А от колишній забудовник впевнений, ситуація навколо будівлі за адресою Подільська, 58, ніщо інше, як рейдерське захоплення. Ті, що захопили, це самозвані голови кооперативу, на підробних документах, залученням охоронної фірми «Легіон» захопили і нереалізованими мною на той час нереалізованими квартирами, які складали понад 3000 квадратних метрів, почали їх продавати. Пан Сирчин каже, він дійсно будував будинок, і тому є підтвердження. А житлово-будівельний кооператив захопив будівництво і оголосив себе забудовником. Вони самочинно себе називали забудовником. Про це все відомо всім органам, і ми в місто писали. Вони використали мою фамілію, яка розробляла, будувала, без мого погодження в тій декларації про здачу. Та наразі право власності на незавершене будівництво за адресою вулиця Подільська, 58, визнано за житлово-будівельним кооперативом «Подільський край». Марію Іванівну та Ніну Омелянівну визнано потерпілими у цій справі. Є інформація, що схожа ситуація ще у кількох інвесторів. Жінки сподіваються, що справедливість все ж буде на їхньому боці, адже кошти вони витратили чималі на омріяну квартиру. Та чи дійсно ваги Феміди переважать у бік потерпілих, покаже час.